Життя інтелектуала – немов ланцюжок ключових подій у суспільстві. Якщо твори митців інколи випереджають сучасність, а праці гуманітаріїв переважно присвячені минулому, то їхні біографії відображають свій час. Прикладом цього може слугувати постать відомого українця Анатолія Демо-Довгопільського. Мистецтво – це могутній чинник розбудови культурно-національного життя. Але треба його належно зрозуміти, щоб не піти мильною дорогою. Єдино доцільним та конечним тепер для нас є напрямне або, інакше кажучи, пропагандивне мистецтво. Перед нами терен, що чекає мозольної праці пропагандиста, який повинен піднести рівень даної околиці, поширити національну ідею, покалічену наїзниками душу селян. Переконує Анатолій Демо-Довгопільський читачів популярного часопису «Волинь» у 1941 році. Наступні два роки він активно ділитиметься власними переконаннями на сторінках газети, що залишаються актуальними донині. Митець організує український театр у Рівному та пропагуватиме у п'єсах національну ідею. Пізніше його розстріляють німці. Довгопільському вдалося неможливе. В столиці Рейхскомісаріату України під носом у найбільшого українофоба Еріха Коха розвивати театральне мистецтво і дбати про вітчизняну культуру. Ну, був людиною, яка дипломатом, я б сказав, великим. Він отак лавірував і зумів, то доказував, що то не так, то покличе офіцерів на безплатну виставу, щоб ті сиділи. А їм же ж теж тут скучно ж було цього. То навіть підмогоричить когось, якщо вже цього. І він, оце йому вдавалося до 43-го року, до липня. Анатолій Демо-Довгопільський досконало володів декількома мовами, особливо німецькою. Він домовлявся з чиновниками та рятував життя багатьом українським полоненим. Мені треба актори. Я хочу... То він вибирав акторів, але він вибирав і всіх місцевих, хто близько, там, чи з Корця, чи з Луцька, чи ще звідки, там, ну, полонені, то він їх брав як нібито артисти, що він бере їх в театр, а сам відправляв додому їх. А ті, що були, мали талант артисти, акторів, то він брав до себе. Анатолія Довгопільського вважають рівнянином, незважаючи на те, що народився він у Санкт-Петербурзі. У 20-х роках він навчається в Рівненській українській гімназії. Тут талановитий театрал і танцюрист зростає з відомими патріотами Антоніною Горохович, Олександром Буслом та іншими. Місцеве українське середовище визначить його твердий пронаціональний світогляд на все життя. Рівненська гімназія виховала генерацію українських активістів. Ці люди пізніше, хто з пером, а хто зі зброєю в руках, відстоюватимуть право на незалежне існування від диктаторських режимів. Вирізнявся від усіх тим, що він був дуже талановитий і страшенно некерований. Він дуже захоплювався мистецтвом і не вельми хотів слухатися викладачів. Тому відмінником він не був, і навіть проблема була його із закінченням матури, тобто здачі екзаменів за гімназію. Разом з тим, Гуцуляк відзначає, що це був один з тих учнів, яких дуже любили викладачів всі, шанували і бачили в них велике майбутнє. Його непосидючість пізніше проявиться у хореографії. Талановитий танцюрист виступав на таких відомих сценах, як «Казіно де Парі» у Парижі та в «Радіо Сіті» Нью-Йорку. Однак про цей період життя майже нічого не відомо. В дитинстві втік від батьків.
утік, він розповідав мені. Утік, то він втік і дійшов аж до десь аж в Китай. Він в Китай. Потім з Китаю він перейшов десь уже в Америку. І там в Америці він залишився, він встроївся вже в школу, там він вчився, потім він поступав поступово далі вже в театральні інститути і так далі. От. То він на режисера вчився, потім він на балетмейстера вчився. І коли німці напали на Польщу, на Польщу, і вони Польщу забрали, то він переїхав в Краків. Демо Довгопільський не звертає уваги на небезпеку війни і приїздить в епіцентр подій. Тут він надіється втілити свої мрії про організацію українського театру та відстоювати власні позиції на передовій. Півроку до того він активно захищав інтереси проголошеної Карпатської України. Демо Довгопільський разом із своїми оцими артистами, їх там 6 чи 7 чоловік було, відстрілювалися довго, а потім вирішили, побачили, що посеред Майдану чехи поставили кулемети, обстрілювали казарми. Вони атакували, кулемет той знищили. Ось і потім хотіли допомогти отим, що там були відстрілювалися, але упала міна, міномет стріляв і його поранили. І так вони не з'єдналися. Про цей випадок пізніше згадає Улас Самчук, який близько товаришував з Анатолієм і захоплювався його талантами. У книзі спогадів «На білому коні» він назве його цікавою та колоритною постаттю, балетмейстером, актором опереток, керівником театру та пристрасним націоналістом-мельниківцем. Незабаром після початку війни Демо Довгопільський переїздить до Рівного. Незважаючи на всесвітню славу танцюриста, саме тут почнеться найцікавіший та найпродуктивніший період його життя. В окупованій столиці України він здійснить найзаповітнішу мрію – рятуватиме життя українців та успішно керуватиме різними мистецькими проєктами. Найперше Анатолій очолює відділ спорту і дозвілля у газеті «Волинь». З-поміж українських патріотів, авторів публікацій, яких відсторонили від роботи у найпопулярнішому часописі, Демо Довгопільський протримається найдовше. Він був у організації українських націоналістів, і його завдання було, бо він ще ж був гарним журналістом. І його як журналіста зразу мобілізували, щоб працював тут у газеті «Волинь». Найзаповітнішою мрією Демо Довгопільського, яку вдалося реалізувати, було створити український театр. Він організовує у Рівному акторську трупу, що ставить різні українські п'єси, з-поміж яких його власні. Талановитий режисер чи актор, він ніколи не буде злий і, вам так казати, якийсь поганий. Він завжди поважав актора, поважав виконавця, відносився, навіть цей примак розказав, він відносився дуже доброзичливо. Він міг підсказати, розказати, як це має бути. Як це він бачає і як його треба подати в тому чи в іншому ракурсі. Ставив п'єси, на яких завжди зал був переповнений. Ось на тих виставах. І перші вистави його були «Назар Стодоля» Шевченка і різдвяні оце концерти з колядками, щедрівками, оце отакого плану. Вистави Довгопільського відвідували також німці. Одні, щоб контролювати життя місцевого населення, однак були й такі, які із задоволенням дивилися українські п'єси. Адже театр був чи не єдиною розвагою окупованої столиці. Хоча пізніше ситуація змінилася. Потім от уже 41-й і уже 42-й рік, уже почалося.
Насправді в театри боялися ходити наші люди. Боялися. Чому боялися? Бо були не переслідування, а їх могли зібрати всі на театр, начебто на виставу, і повезти в машини хапали будь-кого, в машину і на розстріл. Німці безжалісно карали мирне населення за акції партизан. Героїчні історії про вбивства німецьких офіцерів, описані на сторінках радянської військової літератури, насправді закінчувалися тисячами невинних жертв. З-поміж них був Анатолій Демо-Довгопільський. Зрештою, його п'єси та постановки не відповідають запитам цензури. Він пропагує українську ідею, що для німців було абсолютно неприйнятним. Вистава «Кохання верховин» стане останнім сценарієм та режисерською роботою у житті митця. Сергій Примак, що мешкав разом з Анатолієм та грав одну із ролей, пригадує німця, який таємно в одній з кімнат театру повідомив про небезпеку. І питає, де пан Анатолій, Довгопільський, де пан Анатолій? Я кажу, він зараз на сцені. Він ще раз пішов, глянув так, подивився і каже, нікому не скажи нічого, щоб ніхто не бачив і не чув. Підійдеш до пана Анатолія і скажеш, сьогодні вночі пізно приїдуть відвідати. Точних відомостей немає, однак дослідники вважають, що ті події були відповіддю на спробу вбивства високого німецького генерала Миколою Кузнецовим, після чого арештували багато українців. Ввечері того ж дня прийшли й до Анатолія у цей будинок. Сергій встиг попередити про небезпеку, тому Довгопільський поспіхом збирав речі, щоб переїхати до батьків дружини. Відбулися стуки в двері, постукали німці. Тоді Анатолій Довгопільський кинувся до чорного входу. Підійшовши до чорного входу, він відчув, що там також стукають, і вже іншого виходу не було. Він бере, розкидає ті всі книги, які він поскладав, щоб взяти з собою, ховає повість «Кохання верховин» в ліжко, і вже тоді, через деякий час, відкриває двері німцям. Німці, коли зайшли в приміщення, почали робити обшук, арештували. Анатолія Демо-Довгопільського розстріляли в урочищі «Видумка» разом з іншими українськими патріотами. У яких умовах проживали патріоти першої половини ХХ століття, можна зрозуміти, якщо проаналізувати біографію Анатолія Демо-Довгопільського. Після початку Другої світової війни митець приїхав в епіцентр подій, аби здійснити найзаповітнішу мрію – на окупованій чужинцями батьківщині організувати український театр. І йому це вдалося, правда, ціною власного життя. Любити Україну буває деколи надто небезпечно.